Обласне літературно-мистецьке свято «Дивоцвіт Лесиного Гаю» прийшов на Гадячині. Подробиці розповість Євгенія Тацій. Запам'ятайте істину єдину, вона проста і вічна, як слова, що тут найукраїніша країна і справа Драгоманових жива. 24 червня у мальовничому урочищі «Зелений гай» на Гадячині відшуміло обласне літературно-мистецьке свято «Дивоцвіт Лесиного гаю». Цього року захід мав дві основні локації – Лесину світлицю, бажаючі могли завітати на гостину до родини Драгоманових в облаштованій фотозоні, та власне і традиційне співоче поле, де глядачам дарували виступи аматори та колективи народної творчості Гадячини. А від самого входу в урочище гостей зустрічали виставки місцевих умільців. Є, скажімо, шанс відпочити душою, з'єднатися з природою, поспілкуватися. І в цей день я хочу вам, кожному з вас, побажати здоров'я, наснаги, бадьорості. І ще раз, що ми традиції Михайла Драгоманова, Олени Пчілки, Лесі Українки примножували і поширювали в віках.